На ділянці Богданівка Петровське розпочали відведення військ. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жибрівський. За його словами, до неділі війська мають відвести на один кілометр з обох сторін. Також він зазначив, ця територія і далі залишається під контролем української влади та під наглядом розвідки. І обсє водночас, Жибрівський запевнив у разі порушення агресором домовленості за 10 хвилин українські. Військові в повній бойовій готовності займуть колишні позиції та візьмуть під контроль усю прилеглу територію згідно з рамковою угодою, яку підписали в мінську після петровського відведення військ, заплановане в станиці Луганській 9 жовтня.